мене запитували, чи можна висаджувати трахіліум в горщики. Я сказала вам, не знаю, тому що я не вирощувала. Я подумала, що йому буде дійсно неудобно і так далі. Дивіться, який він красень в горщику. І вже кущиться як? Шикарно, правда? У мене їх два кольори. Світліший і темніший. По 75 гривень в горщиках уже з квітками. А без квітки з відкритого ґрунту, поки вони ще без квітки, тому що вони вже скоро-скоро будуть з квіткою, по 65 гривень, хто хоче, беріть. От така красота. Така моя грядочка. Класно? Красиво. Напишіть, подобається вам моя грядочка? Хотіли б мати таку красоту в себе під вікном. Зараз ось лілії як зацвітуть. Це взагалі. У мене ось лілії є. Посадила їх, а вони ці голландські ці. А вони поскидали, вони такі, ого, вони квітки поскидали. Деякі вони посохли, деякі квітки поскидали. Коротше, якась єрундовина з ними получилася з цими. Ну це вони дуже високі, там щось до 2 метрів. Може то, що їх пізно посадила, може їм мокро, може що їм не вистачало, не знаю. Ладно, зацвіту на слідущий год. А ось трахіліум по 65, дивіться. Ось такі гарні кущі, вже ви туди-сюди, бачите, ось він вже зацвітає.